Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як замінити нитку в силянці. Як заховати цю ниточку в полотно і потім додати нову ниточку. Як це роблю я. Спочатку я хочу трошки пройтися далі і заховати її десь сюди. Для цього я проходжуся кілька бісеринок далі в ряд. Я шукаю таку далі бісерину, так як у мене хрестики, то мені тяжко знайти якусь бісерину рівненьку, куди заховати, яка так собі лежить. І ось я знайшла таку бісеринку. Ось тут. Під нею є ниточка, яка тримає ці бісеринки. І я роблю ось так, піддіваю цю ниточку і буду робити вузлик. Обережненько, я так собі продіваю і тихесенько затягую. Ось так. Добре підтягну це все. І буду ховати в цю бісеринку вже цей вузлик. Ось так я проходжу і тягну. І цей вузлик ховається в полотно в ось цю бісеринку. Далі я проходжу ще кілька бісеринок, теж шукаю таку бісеринку, яка буде рівненька, і в неї можна буде заховати вузлик. Ось тут в мене ці 3 поворотні бісеринки. І далі між цими бісеринками, між цією і цією, я буду робити ще один вузлик. Піддіваю я тут ось так ниточку і роблю вузлик. Петельку ось так от. І обережно затягую так, щоб вузлик получився рівно між цими бісеринки. Ось він. Його треба заховати. Ми проходимо голочкою в цю бісеринку і підтягуємо цей вузлик всерединку. Ось так. Все. І далі я проходжуся ще через кілька бісеринок, ще через 4 бісеринки, щоб вже обрізати цю ниточку. Воно вже в мене добре тримається. І я просто беру ножниці, якими я нічого не ріжу, окрім ниточок, щоб вони були гострі. І добре підтягую. І ось так. Чик. Обрізала. І все. В мене рівненьке полотно, не видно жодних вузликів. І треба зараз нову нитку сюди додати. Беру, відміряю 2 метри цієї нитки. Люблю я довгу нитку, щоб часто не змінювати. Вставляю нитку в вушко, продягаю її. Ось ми вділи ниточку. Зараз я буду шукати таке місце, де я ще не проходила. Так як ми тут закінчували і проходили десь тут, то я буду зараз входити сюди, щоб вийти сюди. Тому перше, що я роблю, це входжу десь знизу ось тут і проходжу кілька бісерин. Щось у мене там не проходить, тому я беру ось такі щипчики і обережненько, щоб бісеринка не лопнула,
продіваю. Залишаю тут невеликий хвостик і роблю ось тут перший вузлик. Ось тут. Роблю між цією бісеринкою, потім, як буду робити так, як коли закінчувала, зроблю вузлик, продіну і протягну цей вузлик в цю бісеринку. Ось так. Беру, піддіваю цю ниточку. Ось так. Зараз в мене нитка довга, тому вузлик обережно треба, щоб не заплутався. Ось в мене петелька. Зараз я обережно в цю петельку притримую цю нитку, яка там в мене стерчить. Зроблю вузлик між цими двома бісеринками. Ось так я його затягую. І через цю бісеринку я його протягую. Затягну його в саму бісеринку. Так, це я залишу, цей хвостик, потім я його обріжу. Все, він заховався в бісеринку. Йдемо далі і поступово будемо сюди йти, в саме початок. Зроблю зараз ще один вузлик. Так, цей хвостик у нас ще торчить, трошки заважає. Знову знайшла таку бісеринку, між якою є ниточка. Зараз я її піддіваю і роблю вузлик наступний, другий вже. Ось так. Цю ниточку я розправляю. Ось так, щоб вона не заплуталася. І потихеньку я собі роблю цей вузлик обережно, щоб він був рівно між цими бісеринками. Ось так. Підтягую його і продіваю в наступну бісеринку голочку, протягую і підтягую цей вузлик до бісеринки. Бачите, нічого не видно. Далі продіваю далі, вже 2 вузликів мені достатньо, тому я просто буду проходити туди в кінець полотна, в те місце, куди я хочу попасти. Можу одразу цю ниточку обрізати, яка в мене торчить під самий краєшок. Все. Ось так я зробила. І далі йду вверх. Через ці бісеринки всі. Ось так. І одразу в цю синю, тому що коли ми закінчували, то ми тут останній вход. Знову не проходить моя голочка. Щось їй заважає. Зараз обережно спробую щипчиками. Ось так. Все в порядку. Все. І ми вийшли в тому місці, де нам потрібно. І продовжуємо плести нашу силяночку далі.